вже скільки в ефірі? Ну, виходить, 5 років з 2010-го. Так у нас ювілей. Так, вітаю тебе. І я тебе вітаю. Глядачів вітаємо. І знаєш, ось протягом цих 5 років катаємося по всій країні. Так. Іноді навіть за кордон. Так. І не перестаєш дивуватися, як іноді прості речі, які ми бачимо, як виробляються, а виробляються вони так складно іноді. Знаєш, процеси дуже складні. Так, да, ти знаєш, от ти мені нагадав про те, скільки ми вже в ефірі, і на думку спала програма, одна з наших перших, про виробництво пляшок. Пам'ятаєш, да. Це величезне виробництво, той завод. Здавалося б, пляшки. А ось ще проста річ в побуті. Поліетилен. Кульок. Кульок. Ага. А виробляється як складно, знаєш? Так, да. Подивимось? Подивимось. Сьогодні у програмі «Як це все, як завжди» – високотехнологічне та складне виробництво на перший погляд простих речей. Отже, поліетиленова плівка. Тонка, прозора, як то кажуть, усе геніальне просте. Але це тільки ззовні. Перед тим, як стати теплицею, поліетиленова плівка має ось такий вигляд. Дивіться. Так виглядають гранули поліетилену. Приємні на дотик. Саме від якості гранул залежить якість майбутнього виробу. Тому велика увага приділяється імпортеру сировини. Ці гранули на завод привозять з Європи, арабських країн та країн СНД. З одного такого мішка можна виробити приблизно 24 кілограми плівки для теплиці. Але перед виробництвом необхідно обов'язково пройти контроль на атестованій власній лабораторії заводу. Давайте віднесемо їм трішечки поліетилену. Контроль якості сировини для виготовлення плівки починається з зовнішнього огляду мішків, з яких привезена ця сировина. Порівнюємо партії з виданими сертифікатами на цю сировину. Нам поступило сир'є для производства плівки. Ми його повинні протестувати на влажність і текучість. Чаще всего вот так вот по нулям и остается. Если до 0,03, это нормально. Крім сухості, сировина для плівки має бути еластичною. Це помітно, якщо розплавити гранули. Виходить ось так. Це показник еластичності майбутнього виробу. Сировина пройшла випробування, показники витримані, тепер його можна подати на виробництво. І тільки зараз транспортуємо гранули до виробничого цеху. Якісні характеристики плівки залежать від її рецептури. Перед тим, як запустити у дію обладнання, технолог, як справжній шеф-кухар ресторану, спочатку розробляє рецепт майбутньої поліетиленової плівки. Рецепт приготування плівки, на перший погляд, дуже простий, но состоит из разных компонентов сырьевых. Это не только полиэтилены, но и различные полимерные добавки, которые модифицируют свойства пленки. Как правило, берется основное вещество, полиэтилен, которое обеспечивает геометрические показатели пленки. И дальше мы начинаем добавлять добавки. Окрім поліетилену, в будь-яку плівку завжди додають світлостабілізатор. Саме цей додаток робить матеріал стійким до ультрафіолету. Це антиконденсатний додаток, який дозволить уникнути крапель на внутрішній стінці теплиці. Вирівняти температуру всередині теплиці дозволить теплоутримуючий додаток. Антибактеріальний додаток захистить рослини від мікробів. Нарешті світлорозсіюючий додаток забезпечить рівномірний розподіл сонячних променів. Це кухня нашого шеф-технолога. А це його кухонний комбайн. Насправді, весь цей комплекс називається екструзіонна лінія виробництва. Вам нічого не зрозуміло? Мені теж. Дивіться, ось цей простий виріб виробляється на такому складному обладнанні. І зараз ми подивимося, як саме.
производство плитки начинается саме тут. Розказуйте. Да. Сейчас мы находимся возле линии производства рукавной пленки. Значит, здесь мы видим загрузочные емкости, где вначале засыпаются основные виды компонентов для сырья. Здесь находится основное сырье, здесь находится стабилизирующая добавка, здесь линейный полиэтилен, который повышает прочность и механические характеристики пленки. Зараз я долучусь. На первый раз вистачит. После этого, как мы это все рассыпали, у нас по пневмотранспорту попадает дозатор. Пленка, где уже соответствует рецептура, заданная главным технологом, она дозируется там, в граммах, да, и перемешивается. После этого сырье у нас поступает в загрузочный бункер. Уже готовая композиция полимера. Из загрузочного бункера оно поступает в шнек, который эту пленку, это сырье перемешивает, расплавляет и создает давление. Что такое шнек? Как бы, ну, это все просто. У всех есть мясорубка на кухне. Вот принцип тот же самый. Это просто большая мясорубка, которая, только она немножко по-другому сделана. Сама с перегревом. Да, и обязательно с подогревом, потому что, чтобы расплавить данные гранулы, надо температуру где-то 180 до 210 градусов. Экструдер используется для получения расплава материала, из которого мы уже получаем непосредственно продукт. Екструдер виглядає так. За великим рахунком, сировина розчавлюється і нагрівається. Таким чином перетворюється на однорідну масу. Подібну технологію використовують також у харчовій промисловості. Так виробляють, наприклад, макарони і кукурудзяні пластівці. Після того, як сирьо у нас попадає в екструдер, подготавливается, расплавляется, мы получаем вязко-текучее состояние полиэтилена, которое выдавливается через формующий круговой зазор, и получается уже какая-то заготовка пленки, которую мы потом с помощью воздуха раздуваем и с помощью тянущих волков, которые стоят наверху, вытягиваем. Саме тому процесс виробництва плівки таким способом називають видувним. Не знаю, як вам, а мені на перший погляд ця штука нагадує дирижабль чи повітряну кулю. А насправді це рукав. Соответственно, регулируя вот эти параметры роздува і витяжки, ми получаємо какую-то определенную толщину пленки. Тобто, чим можемо регулировать. Пленку ми производимо тепличную в пределах там, от 80 до 200 мікрон. Ну, по пожеланию заказчика. После того, как мы уже получили пузырь, так называем, это называется пузырь, да? Мы его складываем, то есть у нас есть щеки, есть пальцы. Готова плівка подається на систему валків, які змотують її в зручні рулони. Коли на рулоні збирається потрібна довжина, плівку відрізають. На кожне наноситься час та дата виготовлення, номер партії та інша потрібна інформація. Зараз ми будемо перевіряти геометричні показники даної плівки. УВ-6 теплична, 6-метровий напіврукав. В першу чергу ми перевіряємо показники товщини. Це робиться за допомогою ось такого мікрометра. Десь сантиметрів через 10-20. Ми рівномірно перевіряємо товщину. Також на цьому столі ми вимірюємо параметри ширини рукава. В даному випадку напіврукава. На цьому приладі ми перевіряємо плівку, яку ми щойно перевіряли на геометричні показники. Дана плівка має значну силу спротиву. Можна починати. Також цю плівку ми перевіряємо на відносне подовження. Показники ми записуємо. І далі вже за допомогою формул
спеціальних, ми вимірюємо міцність і також подовжний. Даний зразок плівки повністю відповідає вимогам нормативної документації. І тільки після того, як вироблена плівка пройшла контроль якості, вона відправляється на склад. Тут кожен рулон отримує своє ім'я. Це індивідуальний номер, який заноситься у спільну базу даних. Тільки так можна навести лад у величезному складі, де зберігається 1500 тонни плівки. Це понад 1000 палетів із готовими виробами, які чекають на своїх замовників. Сергію, скільки за 5 років існування програми «Як це» ми з тобою зробили різноманітних відкриттів? Ти знаєш, у нас взагалі програма як життя. Філософія. Відкриття починається з дитинства. І... От, до речі, про дитинство, поки ти там думаєш, що там далі сказати. Зараз пропоную тобі і нашим глядачам дізнатися, як виготовляються, знову ж таки, прості речі, знайомі, повір мені, кожному з нас з самого дитинства. В моєму дитинстві соски були ще гумові. Тепер їх роблять силіконовими, але все одно виробляють на гумовому заводі. Ну, на заводі з виробництва гуми. Ну, ви розумієте. Цех виробництва дитячих сосок доволі компактний. Працюють дві машини. Перша робить із силікону вироби у формі сосок. Шматки силікону завантажують у спеціальну камеру. Машина розмелює сировину і відміряє потрібну для соски кількість. Саме стільки подається на нагріті до 150 градусів прес-форми. Кожна складається з гнізд, які мають форму соски. Із форм відсмоктують повітря, тому, опинившись у ній, силікон пристає до стінок гнізда. 5 хвилин і балончик для соски майже готовий. Настає черга другої машини в цеху. Термостабілізація дозволяє закріпити потрібні якості виробу та прибрати з нього небажані мікроелементи. Порцію щойно вироблених сосок кладуть у піч, де поступово нагрівають до 200 градусів. Піч відкривають через 2 години. Тепер до балончика потрібно додати деяку фурнітуру, аби вийшла соска. Це роблять вручну. Залишається запакувати зібрані соски, приміром, у блістерну упаковку. Пластикова форма припаюється до картонної основи одним рухом. Соски продаються і у таких пакетах. Туди їх запаковує цей дивовижний механізм. Оператору потрібно лише завантажити продукцію, а за хвилину забрати запакований товар. І в цьому місці в мене з'являється третя рука. Ну, тут все трошечки локальніше і простіше, але все одно мало що зрозуміло без директора з виробництва. Перед тим, як моделі занурюються в латекс, звісно, вони вимиваються дуже добре в камері душирування, так ми її називаємо. Потім камера сушки, там моделі висушуються. Потім вони потрапляють в слідуючу камеру, яка в нас називається камера макання в коагулянт. Що таке коагулянт? Фарфорова модель піддається спеціальному розчину, завдяки якому латекс рівномірно розподіляється по нашій моделі рук. Цех, напевно, дуже порадував би вчительку, яка хоче бачити на своїх уроках ліс рук. Принаймні, якщо їй підходять руки із фарфору. Підготовлену модель дуже повільно опускають у ванночку із латексом. Дуже повільно. І так 2 хвилини. Наступні півгодини фарфорові руки проводять у латексі, після чого їх витягають, так само повільно. Це потрібно, аби латекс рівномірно розподілився по моделі. Каретку з руками перевертають, і усе повторюється знову. Тепер фарфорові руки у латексі висушують. Каретку обертають спершу у повітрі, а потім у підготовленій воді. Після цієї процедури латекс рівномірно закріплюється на моделі, і рукавичка стає однаковою завтовшки. Далі – вулканізація.
Рукавички гріють у печі впродовж 4 годин. Латекс перетворюється на гуму, а виріб отримує потрібні властивості. Тепер їх потрібно зняти. Це найпростіший спосіб. Такі рукавиці не використовуються в медицині, але відповідальність за кожну – людське життя. Вони деелектричні. Тобто людина, яка їх виготовила, гарантує, що інша людина, яка полізе в них в електрощитову, не вб'ється. Щойно вироблену партію рукавичок занурюють у ванночку. Крізь воду пропускають напругу у 9 тисяч вольт. Рукавички мають витримати хвилину. Якщо ні, про це сповістять датчики. Але зазвичай усі проходять випробування. І тільки після цього їх беруть, висушують і відправляють замовнику. Мені здається, багато хто з вас від самого початку програми чекають, коли ж вони нарешті покажуть цю штуку. Ось вона. Так, спринцівку теж роблять на цьому підприємстві. Спринцовки не виглядають як щось надто складне. Робити їх теж не складно, якщо маєш таку машину. І потрібну сировину. Для виробництва спринцовок використовують особливий вид пластмаси. Його змішують із ще кількома інгредієнтами і отримують плазмоподібну речовину. Оператор заливає рідину у формочки для спринцовок. Слід поспішати. На заповнення 68 таких от маленьких формочок у чоловіка є 10-12 хвилин. Коли час спливає, відбувається дещо цікаве. Механізм відкриває дві камери. Щойно наповнені форми пересуваються в камеру 1. Форми звідти йдуть до камери 2. А форми, які щойно були у камері 2, під'їжджають до оператора. За мить двері усіх камер зачиняються. Чимось нагадує годинник у Празі ополудні. Навіщо все це було? Камера 1 – це піч, яка нагріває форми із розчином до 200 градусів. Аби спринцовка була порожньою всередині, форми обертаються у двох площинах. Так плазмоподібна рідина пристає тільки до стінок. Через 10 хвилин захоплююче видовище повторюється. Механізм пересуває щойно нагріті форми до камери 2. Обертання в ній продовжується ще 10 хвилин, але вже за кімнатної температури. Так виріб охолоджується. Коли механічне шоу повторюється знову, оператор отримує з камери охолодження готові спринцовки. Залишається тільки зробити у них отвір. Якось гумово закінчується у нас сьогоднішня програма. Ну, програма закінчується часто не гумовою в ефірі першого, тому будемо завершувати цей випуск. Рівно за тиждень наступні відкриття в програмі «Як це». Побачимось? Бувайте.